Вітаю! В цьому відео покажу вам вправи, які будуть тренувати наші щоки. І також пропрацюємо ще й під'язичну зону, яка відповідає за наш овал обличчя. Тож, підпишіться і гарного вам перегляду! Вправа допоможе нам розволокнити тканини щоки і підтягнути саме цю під'язичну зону. Тож, опору ставимо на щіку, а язиком робимо кругові рухи по щоці. В одну сторону 10 повторів і в іншу сторону 10 повторів. І ви відчуєте, як напружиться ця зона. Так само виконуємо з іншої сторони. Контролюйте себе в дзеркалі. Ми зафіксуємо пальцями наші губи і будемо з щоки в щоку робити перекати повітря. Так робимо 30-50 повторів, доки ви не відчуєте в щоках напруження. Намагайтесь не дути вверх або вниз, тільки по щокам. Завертаємо губи за зуби і починаємо куточками губ посміхатися в вуха, а не в очі. Фіксуємо куточки губ для того, щоб супротив зробити. Так виконайте 20 повторів. Далі простучимо наш м'яз, з яким ми тільки що попрацювали, і розслабимо його таким чином, і поставимо лайки за гарне відео. Чекаю вас у наступних не менш цікавих відео.